Всім найкращого дня. Ось дивіться, чому я п'ю зараз ісламський мох. Тому що це дуже класна допомога для слизових оболонок, горла, носа, ротової порожнини, навіть шлунку і кишківника. Допомагає при кашлі, астмі, коклюші і взагалі нормалізувати дихальну систему. І я це п'ю, от бачите, по 5-7 капельок, але ще сюди додаю чорнобривці, прополіс і лопух, щоб все це дуже добре виводило. Ну, ще дуже люблю м'яту, тому додаю ще й м'яту, екстракт м'яти. Дуже класна допомога зараз це і для легенів фітофорте, звичайно, цей сироп від кашлю і бронхофлор. От це для дихальної системи саме-саме класно. Здоров'ячка всім!